Воєнна драма «Клондайк» режисерки Марини Ер Горбач вийшла в український прокат лише в листопаді, хоча говорити про неї почали ще в січні 2022-го. Фільм отримав одну з найбільших фестивальних історій за останні роки. Розпочалася вона з гучної прем'єри на головному фестивалі незалежного кіно у США «Санденс». Там фільм «Клондайк» отримав приз за найкращу режисуру в категорії «Світове художнє кіно». Пізніше приз на Берлінському кінофестивалі, а також відзнаки на фестивалях у Сіетлі та Сараєво. 8 вересня минулого року Український Оскарівський комітет висунув фільм на премію «Оскар» від України. З того часу розпочалася оскарівська промо-кампанія фільму, яку ще часто називають перегонами. За лаштунками проходить величезна кількість зустрічей, показів, розмов, промо-активностей, які, власне, мають привести до того, що про фільм будуть знати, що фільм сподобається, що фільм хорошої якості, що фільм може потрапити в цю категорію. Команда «Клондайку» зробила надзвичайно величезну роботу. Я це знаю трошечки від них і трошечки від того, що було в публічному просторі. І вони робили це, власне, просто своїми зусиллями. Все ж таки порівняно з тими масштабами промо-кампаній, які можуть собі дозволити інші країни щодо інших фільмів, вони не порівняні. За півтора місяці до оголошення коротких списків номінантів на «Оскар» фільм «Клондайк» піднявся до 4-ї позиції в прогнозах на передбачувану номінацію авторитетного видання «Variety». Як свідчать рейтинги, фільм також добре було оцінено і глядачами. На платформі IMDb «Клондайк» має оцінку 7 балів із 10, а на сайті Rotten Tomatoes 96% схвалення від кінооглядачів. Звичайно, тематика Санденс фестивалю, те, що фільм дуже прозвучав, і те, що це є жіночий голос проти війни, вони важливі, вони дуже були важливі. І, очевидно, саме через це фільм потрапив абсолютно в усі рейтинги всіх професійних видань. Кінознавець Алік Шпилюк зауважив, що на успіх кожної стрічки, яка представлена на «Оскарі», впливають як об'єктивні, так і суб'єктивні фактори. Іноді думка, скажімо, журналу «Variety», може, вона, так би мовити, звішена, безумовно, але вона може не співпадати з смаками чи з якимись нюансами того, що відбувається всередині Американської кіноакадемії. Більшість академіків все-таки поважні люди десь у віці 70+, такі білі, те, що називається ВАСП, з ними треба вміти також працювати. Тобто вони живуть в Санта-Моніки, тобто в Санта-Моніки люди запрошують їх до спеціальних кінозалів, де вони приходять, якісь там плюшки. Це велика робота насправді, щоб отримати ці голоси. Це дуже велика штука, дуже велике змагання, бо на кону дуже великі кошти насправді. Не включивши «Клондайк» до шорт-листа премії, Оскарівський комітет позбавив режисерку можливості привернути увагу західної аудиторії до життя людей під час гібридної війни в Україні з 2014 року, а нині повномасштабної. Це доволі неочікувано, зважаючи на те, що загалом оскарівську церемонію складно назвати аполітичною. До прикладу, в епоху Трампа мали місце політизовані промови зі сцени шоу. У 2019 році Спайк Лі використав свою адаптовану промову за сценарієм фільму «Чорний куклукс-кланівець», щоб мобілізувати виборців на виборах 2020 року. А Асгар Фархаді відмовився відвідати церемонію 2017 року, незважаючи на те, що його фільм «Комі-Вояжер» був номінований на найкращий міжнародний фільм. Тоді іранський режисер написав різку відповідь, яку зачитали на трибуні від його імені. Я не приїхав, тому що поважаю народ моєї країни та ще 6 націй, яким заборонено в'їзд до США. Я думаю, що лобістська робота по-любому відбувалася. Ми знаємо, що там більшість стрічок, які потрапляють від України на світові фестивалі, якщо там є якась політична складова, вони атакуються російською м'якою силою теж. Вони атакуються російською культурною дипломатією через мережу агентів, через мережу медіа, які вони підтримують, через мережу політичних партій, через яких впливових людей в кіноіндустрії, тому що Росія так чи інакше це великий ринок, тобто це був ринок номер 6 в світі в довгий час до вторгнення, і багато людей там має бізнеси, тому Росія там може таке бути, що просто російські наративи були розповсюджені агентами і намагалися збити фільм. І я там спостерігала за тим, як вели кампанію «Фільм Навальний», який зараз є в номінації. У них був слоган «Оскар для Навального врятує життя Олексія». Ми всі розуміємо, що це не так, ніхто, Оскар ніяк йому не врятує життя, але це той слоган, який для академіків, не забуваємо, що все-таки після шорт-ліста вже голосує вся академія, для академіків почути ось такий extra value, так, тобто якась додана вартість, що вони своїм голосом не просто віддають голос за фільм, а вони ще роблять щось більше, він працює. Я як режисер не можу своїм ротом сказати, що Оскар для України зупинить війну в Україні. Я не можу цього сказати. Я, по-перше, це неправда. По-друге, це дуже далеко від мого розуміння того, що я можу вимовити. Але, наприклад, якби це говорили, умовно кажучи, українські політики, до яких зараз прикута велика цікавість, велика довіра теж в Штатах, якби вони говорили, що це для української культури дуже важливо, це би сприймалося більш адекватно. Тому наступні роки Україна має йти на Оскар серйозно.